Вітайте нашу першу ранкову гостю. Це Марина Кривошея, начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в Херсонській області. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ну, як завжди, зустрічаючись з вами у цій студії, будемо говорити про зміни, які відбулися або які мають відбутися у пенсійному законодавстві. Чим порадуєте нас сьогодні? Всіх пенсіонерів. Гарне, хороше. Хороші новини є? На теперішній час вже державним бюджетом встановлено нові соціальні стандарти. Це підвищення. Вони плануються з 1 травня та з 1 грудня. Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб буде підвищено. Відповідно, до з 1 травня це 1312 і з 1 грудня 1373. Як завжди, підвищення це буде встановлено для непрацюючих осіб. Вони будуть встановлені автоматично, тобто до органів пенсійного фонду звертатися не потрібно. І будуть перераховані в зв'язку з цим підвищенням складові пенсійної виплати, які залежать саме від цієї величини. Це перше. По-друге, це те, що особливий порядок виплати для працюючих пенсіонерів, він збережений на весь 2017 рік. Є деякі нововведення в цьому порядку, а саме, найголовнішим таким є, це те, що працівники органів місцевого самоврядування з 1 січня цього року, вони мають право отримувати і пенсію, і заробітну плату. Тому що до цього часу вони не отримували пенсію, наприклад, а працювали, ось тобто вона, обирали. Хороша новина. Так. Для цього ми вже провели деяку роботу. Особи до нас звернулися ці зазначеної категорії. Вони написали заяву відповідно, надали документ, що вони дійсно працюють на цій посаді, і ми їм поновили виплату пенсії з 1 січня цього року. Так що звертаюся для саме осіб місцевого самоврядування, ті, хто ще до нас не звернувся за поновленням виплати пенсії, будь ласка, звертайтеся до органів пенсійного фонду територіальних, припишіть заяву і буде поновлена виплата пенсії. Саме от із переселенцями зараз ще звертаються до вас? Звертаються, це вже менше, значна кількість менше. Тут затримок жодних немає. Тобто, схема відпрацьована, так. Лише те, що було нововведенням ще в 2016 році, це те, що необхідно було при поновленні надати не лише заяву, а ще ми до органів соціального захисту направляли цю відповідну заяву і робилася вихід на місце для підтвердження фактичного місця проживання цих осіб, тієї адреси, яку вони зазначали в заяві. Це яка відмінність та яка є. А я хочу нагадати номер студії 2645-96, він є незмінним, багато його знають на пам'ять. Мобільні телефони ви зараз бачите на своїх екранах, тому долучайтеся до нашої розмови. Маєте таку нагоду у прямому ефірі поцікавитися тим, що хочете дізнатися. Ще питання щодо вислуги років, тому що теж тут багато точилося суперечок, чи потрібно нараховувати пенсію, чи не потрібно цим людям. Цим людям за вислугу років ви маєте на увазі, мабуть, пенсії саме за вислугу років, так, працівникам педагогічним, медикам, ці пенсії збережено, ніхто жодного права не втрачає, тобто це є. Але це єдине, це те, що підвищено саме необхідний стаж, який раніше був. Раніше, як всі пам'ятають, це було лише 25 років, то тепер поступово по півроку піднімається, тобто 25-26 років. Але для осіб, які мали стажу необхідний по раніше діючому законодавству 25 і на 1 квітня 2016 року 25,6, вони всі мають право незалежно від того, далі коли досягнуть того віку пенсійного і того стажу. Тобто, якщо у вас цей стаж є, вони мають право в будь-який час звільнитися і піти на пенсію по вислузі років. Ще щодо закону України про наукову і науково-технічну діяльність, який набрав чинність ще у 2016 році, чи актуальним він залишається сьогодні? Так, він залишається актуальним. На теперішній час умови самовиходу на пенсію по науці він залишився без змін. Це наявність саме наукового стажу 20 років для працівника, для чоловіків 20, для жінок 15 років. Але єдине це те, що змінено умови саме обчислення пенсії за науковою. Відтепер береться заробітна плата з 1 липня 2000 року вся за саме по науковій діяльності, як за основним місцем, так і за сумісництво. Тому що раніше було лише тільки за основним місцем роботи. Є у нас телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Доброго ранку. Доброе утро. Доброго. Я воєнний пенсіонер. І хотів би уточнити, в 2017 году ждати воєнним пенсіонерам і силовикам повищення пенсії? Или ми будемо как-то вот уже... Ну, вот чего-то как-то вот, да.
Дякуємо за запитання. На теперішній час підвищення саме військовослужбовцям, як і іншим категоріям, вони будуть відбуватися лише з підвищенням прожиткового мінімуму, але лише ті виплати, які від цього залежать. Я знаю, якщо це військовослужбовці, це лише виплати на непрацездатних членів сім'ї. Тобто такого підвищення на теперішній час воно поки відсутнє. Будемо чекати, які зміни будуть чекаємо. Подальшому. А, до речі, чи є якісь зміни, знаю, що про те, що із входячи в чинність закону про державну службу, там дуже велика, багато таких от чинників, які змінили статус, то вони стали держслужбовцями чи ні? Є зміни саме під цінного законодавства? В державній службі, так, вийшов новий цей закон 889, який набрав чинності, да, як ми знаємо, ще з 2016 року. Там дійсно були, взагалі, в новому законі визначено, що пенсійне забезпечення державнослужбовців, воно визначається відповідно до закону про загальнообов'язкове. Але в прикінцевих положеннях зазначено, що мають право, ще залишили право для тих осіб, які мали стажу 20 років державної служби і які не працюють на посадах, або 10 років і які працюють на посаді державної служби. Але дійсно право на пенсію мають ті особи, які мають стаж саме відповідно до статті 25. Там визначений перелік осіб, перелік категорій, які мають право на цю, на, наприклад, у нас є такі, як працівники податкової служби. Вони раніше ми їм призначали, на теперішній час вони вже не належать до цієї статті 25, тобто на теперішній час цей період роботи, він не буде врахований при обчисленні пенсії. Дякую. Ще таке запитання. Ромчик, я прошу, є в нас телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Так, доброго ранку вам. Алло. Так, доброе утро, Леночка, Ромочка и гость наша. Будьте добры, скажите, индексация пенсии есть у нас еще в Херсоне? Пенсии, индексация. Індексація проводиться не лише в Херсоні, по всій Україні, і після того я буде визначена саме урядом. На теперішній час індексація пенсії вона не проводиться, але у багатьох людей вона зберігається ще з того часу, як вона була встановлена. Як правило, це з 1 травня 2014 року. На теперішній час дійсно є багато виплат пенсіонерів, в складі виплати якої є саме індексація. На теперішній час, якщо це було з 1 травня 2014, у деяких цей показник досягає 179 гривень. Тобто, подальшому, якщо буде підвищення, розмір індексації, він змінюється, зменшується, а особа отримує той розмір пенсії, який вона і отримувала. Угу. Давайте продовжимо діалогити з нашими телеглядачами. Доброго ранку. Алло, доброе утро. Доброго ранку. А можно уточнить такой вопрос? Вы вот про пенсии военнослужащих немножко сказали, а пенсионеры МВД тоже относятся к этому закону 22.62.12. Скажите, пожалуйста, в связи с реформированием милиции и полиции, почему не делается перерасчет пенсии пенсионерам МВД? На це питання я раджу вам звернутися саме до управління військовослужбовців. Телефон керівника 45-39-38, там більш детально вам вже відповідь. Це пенсіонери МВД? Це всі. Я знаю, що там проблематика саме в тому, що поліція нова, реорганізація, і вона має бути правонаступником міліції. Ну, більш дієво і повну інформацію. Давайте ще раз повторимо номер телефону. 45-39-38. Я думаю, встиг телеглядач записати або запам'ятати. І ще таке питання. Зараз, враховуючи складну економічну ситуацію в країні, багато херсонців, українців вирушають на заробітки за кордон. Чи буде от цей період враховуватися у пенсійний стаж? Ну, взагалі в нас з багатьма країнами є укладено договір. Так? Якщо це країна, яка підпадає під цей договір, яка заключила цю угоду, то так, дійсно, цей страховий стаж буде враховано. Але багато країн, з якими ми не заключили, або якщо особа працює неофіційно. Це, як правило, і більшість таких. Треба обов'язково, щоб був запис трудовій. Це не запис, а те, що він повинен, і запис, і те, що він повинен там дійсно офіційно. Зареєструвати трудові відносини. Так. Так, тому що, якщо особа звертається до нас і каже, я там працював, але без документів, а після цього це ще й перевіряється, тобто направляється лист до цієї країни по угоді, так, то ми цей стаж зараховуємо. Але є моменти, коли, наприклад, особа приїжджає, в нього є достатньо коштів, щоб тут заключити цей договір добровільного страхування, то дійсно
на теперішній час люди заключають цей договір, і це період зараховується до страхового стажу. На теперішній час цей страховий внесок з 1 січня він залежить від мінімальної заробітної плати. Але ви знаєте, що мінімальна заробітна плата з 1 січня 3200, відповідно, і соціальний цей внесок, да, він також підвищений. На теперішній час це 22%, це 700 гривень. Тобто досить сума прилічна. Зрозуміло. Як бути ще тим, хто, наприклад, отримує свою зарплату в конвертах сьогодні? Ну, це теж це є таке. Так, ситуація однакова. Тобто, якщо особа не працює офіційно, відрахування до пенсійного фонду відсутні, тобто цей стаж не буде зарахований. Це так з 2004 року. Тобто, але за побажанням цієї особи він може так, якось може декларувати свій доход. Так. Отаке питання стосовно от відрахувань. Особисто спіткнувся, що особа так коротенько, якщо можна, про якось називається, можливо, поправити, про пенсійний депозит, про вкладання там якісь от коштів на якусь от карточку, страхування, да, що це як от такі от приватне більш банківське. Чи все ж таки, як що каже про це пенсійний фонд? Це ж таки радити чи залишатися? От ну ви ж знаєте, що в законодавстві про відповідно до закону про загальнообов'язкове дійсно визначено три складові пенсійної виплати. Це солідарна, ту, яку ми платимо, і накопичувальна, ту, яку ми не на теперішній час вона не урегульована. А також є недержавні пенсійні кошти, тобто є недержавне пенсійне страхування. Тобто особа сама визначає, чи заключати цей договір, чи ні. Оскільки на теперішній час накопичена складова, вона не працює. І в подальшому, якщо будуть прийняті відповідні, ви знаєте, відповідно є законопроекти, які саме накопичувально і вводять, планують ввести. Тобто після цього можна буде вже провести цю розмову більш детально. Ясно. Марина Сергіївна, ми вам вдячні за те, що знову завітали до нас в гості, як Марина Сергіївна початкувала на початку, каже, я до вас як на роботу в пенсійний фонд. І це надзвичайно приємно. Тому що ми вже як колеги тут і дякуємо телеглядачам, які долучилися до нашої розмови, за вашу активність. Спасибі. Ну і нагадуємо, що гостю ранкової студії нашої сьогоднішньої була Марина Кривоше, начальник управління пенсійного забезпечення головного управління Пенсійного фонду України в Херсонській області. Ну і нехай наша пенсія в нашій державі буде як нагорода, а не як кара. Ренчику, будемо чекати. На позитив. До нових зустрічей. Програма «Ранок на скіфі» триває.